є війна. Стріляють, убивають. Прилітає, відповідаємо. Місяці ми сюди приїхали, от від квітня місяця, як обстановка змінилася, відтіснили їх, відтіснили набагато, забрали хлопці наші багато сіл. Більше почали стріляти по місту, от по Миколаїв, зараз ми це все бачимо, воно через нас перелітає, якби серце кров'ю обливає, лучше б по нам стріляли, чесно. Їхній час – це з 4 до 5. От рано я сьогодні стояв, стріляли по Миколаєву, видно звідки, ну здалека, дуже здалеку. Це наш палас-отель. За 3 дні. Ну, це трактор копав. Він прокопав, пацани почищали, так же і у нас там. Касочку одягаємо. Коли не обстріляні, летять міни, летять там, стоїть танчик прямої наводки по позиції, лушмарить там з 2 кілометрів. Якби, да, тяжко було, чесно скажу, і страшно було. Да, стріляють, ховайся, блін, це твоє життя. Тебе вдома чекають, і ти потрібний не героям, там, біля якого плачуть, а тут, який вбиває. Це ось робоче місце піхотинців. Тобто їх тут на кожного бійця у нас. Звідти, коли атаки, приходиться іноді пострілювати. Це був град. Давній валяється. І постійно так пролітає. Так. Да. Ото де вибоїна, це 152-й був. Якраз от це от начало асфальта. В перші дні по дорозі нам тут різні калібри, міни, все прилітало, що тільки можна було. Ну, в основному з мінометів лупашили сюди. Зараз у нас суп вариться. Я заказував гречани, ну поки картошечка там. Це наша кухня. Якби з волонтерською допомогою нам хлопці приїхали, привезли там полки, холодильник. Це ми самі купляли вже там посуду пополам. Щось привезли, щось не газову плиту привезли, балон, бензопілу, генератор. Зробили світло, все, щоб у нас було, працювало. Тут їжа. Що такі продукти, що не портиться, що портиться в холодильнику. Це дітки нам присилали, рисували це все. Прийдеш, подивишся, знаєш, що вони там за спиною тебе. А там ворог. Дітки наші – це наша радість, наше щастя.